Зараз повертаємось до оперативної ситуації на сході нашої країни. Наші бійці знешкодили 2 сотні окупантів на Бахмутському напрямку. Про це розповів речник східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, сьогодні було знищено майже 100 російських загарбників і близько 130 поранено. Також наші військові поцілили по 8 ворожих складах з боєприпасами. Крім того, за минулу добу росіяни втратили 2 танки, 2 самохідні артилерійські установки «Гвоздика» та 4 безпілотники. Попри щоденні втрати, ворог, тим не менш, продовжує гатити по наших позиціях. Протягом доби окупанти 382 рази артилерію атакували українських оборонців під Бахмутом. Це тільки під Бахмутом. А ще здійснили 3 авіанальоти. Олександр Бородіний з нами. Це пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю вас. Пане Олександре, а власне, можете розказати, що означає в Бахмуті відновили рух у місті і як позначилося на віреній вам бригаді те, що кадирівці нібито знялись і кудись пішли, і те, що вагнерівці щось влаштували в Росії, але вже не влаштували, вже повертаються назад? Ну, дивіться, ми зараз продовжуємо рух. У нас вже є успіхи. Хотілося б проанонсувати, але треба дочекатися офіційно, скажімо так, спікерів стосовно цього. Але у нас на сьогодні вже є успіхи. Стосовно кадирівців, ми, ну, можу казати тільки за свою бригаду, але тут ми їх не бачили за останній час. Навіть не пам'ятаю, коли це можливо було. Як і вагнерівці вже більше місяця. Те, що прикуте інформаційно, це добре, тому що я думаю, що моральний стан, який зараз є до цієї ситуації, він був вкрай низький у нашого ворога, зараз він став ще нижчим. Але ми намагаємось не сильно, скажімо так, слідкувати, а просто працювати. І зараз якийсь час, щоб просто працювати, іти далі і не звертати увагу. Я маю на увазі про військових. Не звертати увагу на те, що коїться в Росії. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а по активності ворога не тільки штурмами, штурмовими діями, а й тією ж самою артилерією, так і авіаційними нальотами, завданням будь-яких інших ударів. Яка динаміка тут? Ну, на жаль, у них достатньо велика кількість боєприпасів, і якогось скорочення ми не наблюдаємо. Проте, крім того, що ми дійсно якісно просуваємось, ще на нас працює саме дуже низький моральний стан ворога. Стосовно артилерії, авіації, на жаль, у них достатньо боєприпасів і бойових вилітів. Нічого краще не стало. Слухайте, пане Олександре, а про що нам завтра напишуть в офіційних релізах, якщо напишуть, і що ми завтра прочитаємо в телеграм-каналах, з огляду на те, що ви знаєте, що вже сьогодні відбулося в Бахмуті? Ви прочитаєте про успішне просування на наших ділянках. Тобто, буду просто більш подробиць. От. Ну, воно вже є наразі. Ага. Стосовно, там ж ці Збройні сили Російської Федерації регулярні, так, нині перебувають. А зважаючи на те, що їхній от морально-бойовий дух є низьким, їхнє бажання там здатись у полон чи потікати, воно є високим чи ні? Теж низьким? Скажімо так, тут треба розділяти, ми воюємо проти 2 форматів ворога. Тобто це Шторм-Z і регулярна армія. Шторм-Z, вони дуже відрізняються, вони напічкані сильною пропагандою, якимись казачками стосовно української армії. І тому плюс, можливо, щось їм дають, не знаю. Тобто це одна справа. Регулярна армія, вона більш по уставу воює і з нею трішки в цьому плані простіше, ніж Шторм-Z. Ага. Хоча Шторм-Z, ви їх не евакуюють, їх, ну, типу, це просто, от, грубо кажучи, м'ясо. Такі штурмбат. Власне, довший час йдеться про те, щоб взяти Бахмут в напівоточення, в кліщі, напівкліщі, зайти з флангів. Тактика не змінилась на даний момент, якщо можете, звісно, про це сказати? Я не можу коментувати настільки, тому що я можу казати тільки за свою бригаду. Наша мета по звільненню і наш напрямок, за який ми відповідаємо, ми регулярно просуваємось вперед. Ця тактика не змінилася. Стосовно кліщів, Бахмута і все таке інше, ну, давайте так, це там на рівні корпусу, я вам не зможу дати відповідь. Почули вас, Олександр. Спасибі. Бородін, ви з нами пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади.